документів і згідно плану оптимізації маємо таку картину. У 17-му році мали 42 заклади. На 1 січня 2020 року цих закладів 36. По мережі це 12 професійно-технічних училищ, 11 професійних ліцеїв, 5 вищих професійних училищ, 4 центри професійно-технічної освіти і 4 навчальні центри при установах виконання покарань. Серед цих закладів 23 заклади фінансуються з обласного бюджету, 4 заклади з державного бюджету і 9 закладів з бюджету міста Полтави. Згідно стратегії, з 2017 року відбувається оптимізація закладів. Так, у 2017 році ми мали 7 закладів, які були оптимізовані в 3. І було створено регіональний центр професійно-технічної освіти міста Кременчук шляхом об'єднання 3 навчальних закладів, вище професійно-гірничо-будівельне училище міста Горішні Плавні шляхом об'єднання 2, і Зіньків шляхом теж об'єднання 2 закладів було створено регіональний центр професійно-технічної освіти.